Навіть в реанімації ми охрещуємо буває. Під апаратами, от, в перинатальному центрі нас запрошують і ми охрещуємо. Ми хрестили у відкритій водоймі, в річці. от Ми йшли на річку, от, там освячували водичку і от заходили і в річці, так от як Христос в Йордані так от Я, я кажу, а що так можна? Ну кажу, звичайно можна. Я кажу, в церкві можна все. Я признаю, чесно, я трошки боюся. Повністю дитиночку взяти, таку окунути в воду. Мама там може знаходитися, якщо до 40 днів, вона в притворі, а не на дворі. от А тут же просто, ну бо не можна, то значить, не можна. то прямо чи на двір вигнати, чи ще кудись. Чи, хай, ну, хай в інше місто поїде, тоді, можливо. Ну Тобто, нас чують дзвін, не знають, де він. Добре подумай, яким ти будеш хресним. Чи ти будеш просто кумом, з яким будеш. З татом похресника там, машини в гаражі крутити, там, чи на рибалку їздити, а дитині два рази на різдво на Пасху подарунок приносити. Чи ти там будеш кумою, яка буде з мамою там, по телефону обсуджувати різні плітки, чи ти дійсно маєш в собі цей християнський потенціал, з яким ти будеш займатися духовним вихованням дитини? Партнер трансляції компанія Веставтохаб. Вітаю! ви дивитесь Духовну обетку. Мене звуть Марія Вавренюк. Сьогодні говоримо про хрещення дітей, головні правила та помилки. А разом зі мною сьогодні настоятель Луцького братського хрестово-звеженського монастиря Отець Никодим Смілий. Вітаю вас! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Никодиме, нашу розмову пропоную почати з того, що ж таке хрещення, як правильно пояснити людям, хто можливо не до кінця розуміє суть цього таємства. Якщо простими словами пояснювати, так як передача в нас духовна абетка, то хрещення це, ну, це таїнство церкви, через яке людина стає повноправним членом християнської спільноти. Таїнство, яке було започатковане самим Ісусом Христом, Він і говорив в новому завіті, хто не народиться від води і духа той не зможе успадкувати Царство Небесного. І він сам е, прийняв хрещення від Йоанна Хрестителя на ріці Йордані От, е, через це таїство е, з людини змивається певним таким духовним чином, сакральним образом е, первородний гріх, який був чинений нашими. Прабатьками Адамом і Євою. гріх, через який людина стала смертною, через який смерть прийшла в цей світ. І для того, щоб успадкувати вічне життя, щоб от, воскреснути, людина повинна пройти через оце таїнство хрещення. Чому це відбувається? У нас так прийнято одразу після народження дитини. Ну, тут нічого дивного немає, тому що з перших віків. Християнства, ми знаходимо дані, інформацію про те, що хрестилися ну цілими сім'ями, тому що навіть в діяннях святих апостолів написано є згадки про те, що апостол Павло говорить, що хрестився він і весь дім його. Тобто тут навіть мова йшла про те, що хрестились і діти в будь-якому віці, і раби, які там були прислуги. Тобто весь дім, те, що приймав батько, глава сім'ї, тобто приймала і вся сім'я цю нову віру, якби і в яку вони входили через таїнство хрещення. Взагалі, таїнство хрещення, от це в його прообраз, ми знаходимо в старому завіті, це був обряд обрізання, тобто. Обраний народ, Господь Аврааму заповів, що е, цим ознакою обраності їхньої, ознакою їхнього завіту з Богом, того, що Господь пообіцяв Аврааму, що від нього народ, ну, народиться новий якби, вибраний народ, от і він дасть їм землю обітовану, то вони оцю мали знак оцей через обрізання. Тобто дитина маленька. От якої теж ніхто там, якби ми ведемо до того, що в свідомому віці, тобто після народження на дев'ятий день, восьмий день ну проводилося це таїнство чинобрізання. От і таким чином дитина от ставала причасницею цього обраного народу. Ну але обрізали чоловіків. А жінки вони через те, що це були патріархальні звичаї, вони якби вже були зарахувалися обраними і причасними до народу через чоловіків. А вже в новому завіті Христос нам от дає оцей образ через хрещення тобто ми хрещуємося водою і духом, от і вже теж стаємо новими. Людьми обраним народом церквою Христовою і тому хрещення воно в цьому випадку заміняє обрізання. От отче, ми в нас зараз і досі тривають дискусії, коли ж краще хрестити дитину одразу після народження, там через. Тиждень, два, три, хто як собі хоче, або ж дати можливість обрати дитині у свідомому віці. Як ви, як церква, взагалі ставиться до того, щоб не одразу після народження приймати хрещення, а пізніше? Ну, Взагалі, для сім'ї, для батьків. Дитина це ну якби найвищий дар Божий, який тільки може бути, і е, рідні батьки, і вся родина не хотіли б молитися за ту дитину. Хотіли б е, для неї, ну щоб вона разом з ними участвувала в таїнствах церкви і е, отримала ці благодатні дари Святого Духа. Тому, звичайно, що ми привчаємо саме дитинство, тому що якщо дитина не буде охрещена, вона не є повноцінним членом церкви, тобто до того. Моменту, якщо ми порівнюємо з протестантськими церквами, фактично, ну дитина не може участвувати в таїнствах церкви, якщо вона не є охрещеною і є повноправним свідомим членом церкви, От, тому ми з самого дитинства. Проводимо таїнство хрещення, а вже виховання і в християнському дусі це вже справа батьків і хресних батьків так само. От, але тоді, вже дитинка з самого маленького віку, за неї вже можна моляться, за неї подають на служби. Вона вже може приступати до танць церковний, до причастя самого дитинства, що дуже важливо. І тому Ну для нас, православних християн і інших конфесії, які охрещують з дитинства, ну саме це є дуже важливим. Буває такі моменти, коли не встигають охрестити дитину. вона маленькою помирає, і ми знаємо, який це біль для сім'ї, як вони страждають і переживають і задаються питанням: а як молитись? А що буде з дитиною? Тобто, якщо вона помирає неохрещеною, і як, як далі? От з цим жити, що з цим робити? Отут от уже виходять такі питання. Ми знаходимо ще з перших віків християнства у творах. Багатьох богословів те, що хрестили саме дітей, по-моєму, тільки Тертулян висловлювався е, там певні моменти оцього проти, що от свідомо але це вже свідчить про те, що охрещували перші християни з дитинства маленькими. От раз він виступав проти, значить, перші християни. Охрещували дітей маленькими. З цього ми ведемо, що ми, ну тобто, звичай цей він з перших віків, з першого цього, тому що е, люди пізнали істину, люди пізнали Христа. Е, і питання в тому, який ще в дитини може бути вибір. Ну що ще? Якщо батьки бажають для неї блага, от і самі вірять і перебувають в цьому лазі, в вірі, оцвіті, то що ще можна кращого бажати для дитини, чим вона була б у цій вірі? Ну, в принципі, якщо говорити про вибір, то людина, вже там, будучи 18 років і більше, може не просто обрати там ходити в православну церкву чи ні, наприклад, вона може до мусульманства схилитись там до індуїзму, і в такому плані. Тобто, як ви дивитесь на те, що дитина може пізнавати Бога, але бути не хрещеною? Ну, я ще раз вам кажу, це є тоді проблема в тому, що дитина не є членом церкви, тобто ми до е, того моменту вибору залишаємо її без благодатних оцих дарів е, Духа Святого. Тобто, вона просто якби ну Христом. Росте, живе, і тоді питання: я не можу за неї не молитися, тому що вона не є членом церкви, тобто в спільноті церковній. От я не можу, поки вона маленька, е... якось їй допомогти, не принести в храм нічого, тому що вона не є членом церкви. Ну, але ж в церкву на службу вона може прийти, ні. така людина. В церкву тільки може приходити той, хто є охрещений. От, ну, тобто, просто зайти в храм. Ну так, це храм не є там закритий якби то. Але у, на богослужіння, участвувати в богослужінні, наприклад, е в літургії є е така частина, як е літургія вірних, от, і є там Єктенія е оглашених. Оголошені це ті, хто ще не прийняв хрещення. Тобто, в давні часи ті, хто не був охрещений, вони могли прийти в храм і були до цього моменту, поки молилися за оглашених, а далі казали, що оголошені, вийдіть, щоб ніхто з оголошених не залишився, тільки вірні. І далі вже Богослужіння і Євхаристія вона вже звершувалася тільки в колі. Тих, хто був хрещений, хто є членами церкви, а ці люди вони мусили покинути храм, тому що вони такими не є. От в цьому але. Тобто, ви ж тобто, розумієте, от є, наприклад, храм у місті. Так. Може прийти хто завгодно на службу? Ніхто ж не запитує, чи хрещений ти чи прийти може при до приступати до та, до Євхаристії, а основне. В житті якщо... християнина – це Євхаристія, тобто не свічку поставити, не записку угу. це вже такі моменти. А саме життя в церкві, от в спільноті, воно передбачає єдність через Євхаристійну чашу. А якщо ця людина все-таки піде до причастя, як дізнатися, що вона не хрещена? Для цього є сповідь перед причастям проводиться. А якщо танець, людина не скаже, що вона не Ну, це гріх її смертний. Апостол Павло застерігає таких, це тоді ти в, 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 причащаєшся в гріх, в осуд. Чому ми молимося? Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих усвідомлюючи свою недостойність. Тобто причастя це не просто так, якби нас діткам скажуть, що це метку з'їсти. Це тіло і кров Христа, це найбільше танство. Апостол Павло говорить, що через те, що неправильно і недостойно хтось із вас причав. Чищається, ну дехто прочищається, то багато хто хворіє, а дехто навіть помирає. Тобто причастя це дуже і в Христі це дуже таке важлива річ, і тут з цим жартувати не можна. Тому це питання е, прищепити дитині з дитинства оце розуміння і щоб вона участвувала в таїнстві в Христі, яке змиває гріхи, яке дає можливість от, успадкувати життя життєвічне. Це от є дуже важливе. Тому ми і хочемо, щоб дитина вже з дитинства була в спільноті, от, щоб вона могла участвувати в таїнствах церкви, от і щоб вони мали. На неї оцей благодатний вплив, а не до там 16 чи 18 років, вона просто собі, от як я я вірую, я хожу в храм, я от приймаю от, благодать, молюся, а дитина моя окремо від мене, от якби я не можу не помолитись за неї ну толком, якби от дійсно подати, так як воно має бути, не причастити її, от не привести в храм. Тобто, ну Це такий нонсенс. Тому, от кажу, ну, життя христини ну, починається саме дитинства. Ми з ним що дитину почали, це вже таїнство. Це от, вона вже народжується, ми боремося проти абортів і всього. Тому що, то чому ми повинні забирати в неї цю можливість бути в церкві? От, Христос сказав: пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм. От, і обрізання проводилося так само в Старому Завіті, маленьким дітям, от, на восьмий день. От було це обрізання, і ніхто там не задавався. Ну, може, хай погуляє тут, по пустині нам вівці попасе, ми такі от з Богом, а він собі хай нам то, а потім захоче, ну, то хай приходить. От, тут таке от, така сім'я. І всі в сім'ї хотілося бо Сім'я це маленька церква, от, і воно б хотілося. Тому кажу, в священному писанні мені дивно, що от, багато протестантських конфесій вони якби, якось не звертають на це увагу, коли що Хрестився він і весь дім його. От. І там багато випадків є, і сотник, і е, страж тюремний, який там апостола Петра Стеріг, і всі вони приймали і з дітками, і всім, тому що вважали, що це є благо, то чому ж дітей позбавляти цього блага? От. Ну, І на той час якихось інших конфесій, таких, якби, і не було. Скажімо, то, воно тільки в 7 столітті з'явилося. Іудаїзм був десь там, в Індії. От. І це, це зараз от, таке, якби, е якщо ми християни. ми е для нас іудаїзм ну це язичництво. Це вони вірять в духів в, в різних. Тобто і бажати дитині, щоб вона була в язичницькій вірі, от чекати, що вона вибере. Ну як коли я християнин, сім'я моя християнська, а дитина моя вибере піде в якийсь. Це вже буде ще мій гріх, раз вона не побачила прикладу е, в мені. От і почала шукати істину в якихось інших конфесіях. От, тут, тут треба з іншого боку на це дивитися. Ну, але це ж не гріх, це вибір. Ну, якщо людина свідомо не хоче там ходити в православну церкву, а от їй цікаво інше, вона знайшла себе в іншому, то чому їй це забороняти? Ну о, людина має, вона може обирати. От, але поки вона от, до цього віку і за неї відповідають батьки, вона ж сама не приймає рішення, вона ж не вибирає, в яку школу їй ходити, в який садочок. Так? Тобто до певного віку відповідальність за неї несуть батьки. От, відповідно те, що батьки вважають за добре для дитини, от, вони ж не ведуть її на якісь там е, незрозумілі от, по, речі, які погано її навчать. Тобто вони приводять її в храм, де дитину навчать е, моральних християнських цінностей, от, в тому, що, що в цьому є погано, коли. Маленька дитина зростає на заповідях Божих, які вчать нас, які в принципі, якщо вже говорити вашою риторикою, ну все вчать не вбивати, не красти це, якщо розбереш то і всі інші релігії цього вчать. Тому. Я вважаю, що немає нічого тут поганого в тому. Навпаки, тільки великий плюс, що дитина з дитинства буде вже навчатися в тому. Тут інше питання для мене: що чому дитина, от вирушив в християнській сім'ї, повинна шукати ще щось десь, от в якихось інших. Конфесіях, в якихось інших релігіях. Тому що ну для мене християнська віра, віра православна, вона універсальна. От, і вона за стільки віків. Дивіться, скільки разів було спроби знищити церкву, віру, а церква існує, бо Господь як казав, що я створюю церкву і врата, пекла її не здолають. Для мене це велике чудо. От, і мені хотілося, щоб мої, от, ну, в моєму випадку, духовні діти, це похресники, мої племінники, от, щоб вони знайшли от, істину саме в християнській вірі. І це моя задача як хресного батька, от, як священника, щоб їм прищепити і привити, щоб. От, тобто ми спілкуємося. Кажу, це вже буде гріх батьків, якщо дитина буде шукати щось інше, тобто не побачить в них прикладу о, спасіння. От саме в цій вірі батьків буде шукати якусь іншу віру. То з якого віку, точніше, який час церква рекомендує для хрещення? От дитина народилася, скільки має пройти часу? Е, на восьмий день вже нарікають ім'я дитині. Тобто, от, а далі. Я знаю, що дітки, якщо хворіють, то навіть відразу їх охрещують. От, якщо після пологів складні ускладнення, і для того, щоб можна було молитись за цю дитинку, просити Бога в церкві, щоб вся церква спільнота молилась за цю дитину, то її от, навіть в реанімації ми охрещуємо буває. Під апаратами от, в перинатальному центрі нас запрошують, і ми охрещуємо, тому що ну от така є проблема, ми стараємося таким чином її вирішити. От тут питання, тобто немає там чіткого правила, що охрещувати дітей треба саме в церкві. Можна це робити і в лікарні, і вдома. Так, Чи є ну, якась бачите, рекомендація? В нас традиція така, що ми, ну, так як церква в нас була гонима в радянський період, і храми були закриті, то в нас усталилася така традиція, що ми охрещуємо і вдома. От і там, ну як де, де зручно, де просять батьки, тому що ну дитинка маленька, є певні моменти е, такі побутові, що в храмі холодно може бути, чи ще там щось. щоб ну буває таке. от. Тому варіант такий допустимий. В традиції грецьких церков, ну, у них вони о, тільки в храм стараються. І ті, хто тако, на дому, або в лікарні, то їх навіть називають клініками. Якби, то, що, ну, це клінічний випадок, коли не можеш ти бути в церкві, то тебе охрещують через те, що є ризик, що людина е, або не доживе, або не може добратися от, раді страху смертного. От, таким чином, ну, це допускається. Е, в нас обмеження по часу е, існують тільки для е, мами е, породілі. От, і це теж певного роду медичні такі обмеження, тобто до 40 днів. От, після 40 днів, е, після народження, жінка вважається е, певною мірою якби нечистою, ну, тому що це є біологічні процеси, які після родів. Е, Супроводжують жінку, от і е, встановлено було ще з давніх часів оцих 40 днів, поки йдуть так звані дні очищення, поки жінка приходить в себе. от І після 40 днів, якщо христини проводяться, то жінка може бути присутньою зараз. Сучасні богослови багато пишуть про те, що е, так як існують різні е, гігієнічні засоби, то в принципі нема страху, щоб жінка і раніше могла бути присутньою на. Христина, особливо, якщо це вдома, особливо бувають моменти, коли дитинка дуже кричить, якби, от щось її там якби дратує, і вона може себе так вести, якби під час цього Ну тоді теж кличемо маму, щоб вона заспокоїла дитину, бо дитина переживає, тобто для неї якісь можливо це стрес. От от такі моменти є. Тобто, це все іде з ну Згідно якби по практиці, як там вже виходить, так і виходить. Тобто немає в нас такої суворої заборони зараз на перебування матері в тому ж приміщенні, тому що я от була на хрестинах в храмі, ми хрестили, але мама все одно була там десь на вулиці, чекала, тобто не пускала її до храму. Ну, я ж кажу, це є, на жаль, в церкві такі категорії там, духовенства і вірних. Які от занадто такі от звичай і закон? Так, от пропагують і хоч от не можна, і все. А чому не можна? Ну, тобто, якісь логічного такого е, мишлення не включають. От і що, що ну саме чому, саме так, і що з цього виходить? Як можна, ну це питання якби вирішити? Тому що, в принципі, е, ну мама там може знаходитись якщо до 40 днів вона в притворі, а не на дворі. от А тут же просто ну, бо не можна, то значить, не можна, то прямо чи на двір вигнати, чи ще Хай, ну, хай в інше місто поїде тоді, можливо. Ну, тобто нас чують дзвін, не знають, де він. От. А тобто є історія, є практика і досвід церкви, і згідно цього от, слід приймати рішення, от, тому що ну людину треба людині треба пояснити і заспокоїти, а не якимись такими заборонами, навпаки, от саме через таке, от потім і не хочуть ходити в церкву і шукають іншу віру. Тому що купа заборон, купа табу. А пояснити докладно, от, і що, що це, це нічого означає? такого поганого. Тобто, Ну назад, як нас жінка, ну жінка нечиста, чиста. а то у вас жінка нечиста, Значить, от там то от, та ну чекайте, Через жінку спасіння в цей світ прийшло. Ми жінку якби і сакралізуємо, але є моменти, коли от ну це моменти, це фізіологія, біологія, тобто від них нікуди не втічеш, і тому от є певні такі от правила. Ну тільки для того, щоб було якесь певне благоговіння виховати в людях, а не навпаки їх налякати і відштовхнути від церкви. Що треба мати, щоб похрестити дитину? Дитину і бажання от, виховати її в християнському дусі, виховати її чадом церкви. Для цього треба є в традиції, щоб були хресні батьки. І, в принципі, ну, з давніх часів воно положено, що в хлопчика восприємник є чоловік, от, дівчинки. Жінка чи дівчина? Тут питання тільки в тому, що вони мають бути дійсно практикуючими християнами, тому що на них покладається відповідальність виховання і супроводу цієї дитини, коли вона буде зростати, от, щоб вони показали цей приклад християнського життя і поведінки. Тому в нас. То те, що ці такі забобони вже по селах панують, в нас кажуть, що от не можна першому хрестити і хлопчика, а дівчині дівчинку, там якісь такі незрозумілі взагалі, тому що в принципі та це закон, то тільки так має бути. У нас чомусь це десь перекручують таке оце бабське богослів'я. І, і тому кажу завжди треба порадитись священником. Проконсультуватись, бо так само кажуть, від Христа не можна відмовлятись: якщо тебе запрошують, ну то вважають тебе достойним. Я завжди кажу: добре подумай, яким ти будеш хресним. Чи ти будеш просто кумом, з яким будеш. З татом похресника там, машини в гаражі крутити, там, чи на рибалку їздити, а дитині два рази на різдво на Пасху подарунок приносити. Чи ти там будеш кумою, яка буде з мамою там, по телефону обсуджувати різні плітки, чи ти дійсно маєш в собі цей християнський потенціал, з яким ти будеш займатися духовним вихованням дитини? Що таке хресні батьки? Це ті, які повинні були б, якщо не виходить, батькам таким, вони зайняті чи щось з них так? а брати дитину, вести в храм з нею, бути в храмі, пояснювати їй, що таке танство церкви до причастя, молитися обов'язково за цю дитину, а не просто відкуплятись подарунками та солодощами. От. А це найголовніше, тому що. Е Кумівство, коли стають кумами, ото дитину, це фактично вже духовна родина. А в церкві духовне родство воно вище кровного. Чому заборонені будь-які стосунки там, між хресними похресниками, там, ще, там, тому що вони вже родина, це рідня. Все, тобто тут е, ви через таїнство стали рідними людьми, чому кажуть, Хресний батько, Хресна мати. Тобто, в духовному сенсі, от вони таку і в нас, в нашому народі, вони мають і повагу таку, ми бачимо так, що от до Хресних там, і на ви звертаються, от Хресний тато, Хресний там, а от деякі села кажуть, татусю там на Хресного там тобто, оце є оцей сакральний момент, на який дуже важливо звернути увагу, коли тебе запрошують, коли тобі кажуть. Бо якщо ти потім будеш займатися своєю кар'єрою, де сіди, а на цю дитину ти не будеш мати часу, то тоді, от краще сказати: ну вибачте, я все розумію, але я напевно не та людина, от яка могла б бути хресним і допомогти цій дитині в подальшому от, в житті. Бачите, в нас зараз так складається, що е, хресних батьків обирають там друзі, рідні, е, діти, родичів. О, ті, хто вхожі от... в сім'ю, ті, так, хто близькі сім'ї, то бо їх хотілося б і бачити. І це, от мені розказали цікавий звичай на Закарпатті. На хрестини беруть 17-16 пар хресних. Так і в нас пар... так беруть. у ну, нас і раніше 2, так там було. Ще, а 17-16 пар, 18-20 пар. Це весілля ціле, це 40 чоловік. А є от. в цьому потреба. Але ну, у них воно так от, це їхня традиція. Вони потім кажуть, от коли потім весілля, то фактично хресні, це весілля. Кожен по короваю. Це по короваю, щось там скинулися матеріально і фактично хресні зробили весілля. от своїм похресникам. Ну практично, ну але це вже матеріальне питання. От. А питання от, іменно духовного, то там я кажу, в першій парі. Перший, хто чоловік або жінка, вони є восприймники. Навіть в самому чині хрещення, ми там в певний момент вже так і от, традиція коли якщо хлопчик, то він спочатку на руках у хресної, от а там в певний момент, коли там читається молитва, після хрещення передається уже хрестному, якби від хрещальної купелі приймає. Так само жінка, якщо дівчинка. Охрещується, спочатку тато хресний тримає, а потім ну, вона приймає як восприємник від купили, і, і від цього моменту вона вже. От є отим таким духовним рідним наставником для цієї дитини. Я Завжди наголошую, що запам'ятайте, що ви сьогодні відбулося, бо ви перед Богом дасте відповідь за цю душу. Тобто, якщо ми дійсно ну серйозно будемо відноситись до цього, то це от таке питання. Тобто, це не є що Просто ну там прийшли, похрестили. Христини зробили за столом, гарно посиділи. От там питання було в тому, коли саме можна робити хрестини, в які дні. От. То хрестити можна будь-коли. От кану в пісни хрестять. Чому в пісни хрестять? Бо всі хочуть поляну накрити і посидіти, відмітити оце питання. То в піст, якби ну не можна накрити стіл, щоб от посидіти відгуляти, то тоді в пісти не роблять. А насправді немає, якщо ви відкинете оці застольні моменти. Ну то хрестити можна в будь-який день, в будь-який час. А ради страху смертного, то і в реанімації, от коли от людина бувала от таке, от от багато м таких людей, яких ми сьогодні визнаємо як святими, е які були от, в перші віках християнство жили, вони навіть. Боялися хреститися, вони якби визнавали себе, помагали християнській церкві, але хрестилися вже десь там. Як ну смертність була тоді висока, тут теж не треба відкидати, от якби цей момент, що помирали в ранньому віці, і тому але трималися до моменту, коли б на смертному одрі, от уже погано стало. І вже давай звіт священника, прийму хрещення, тому що всі гріхи прощаються, от і, ти, і ти якби народжуєшся вже для нового життя. І от багато людей, навіть таким практичним методом, хотіли собі якби, забезпечити. По той більш перебування, що от я тут ну, жив вже як виходило. Особливо це стосувалося імператорів. От, імператор Константин, він на смертному одрі хрестився. А от імператор Феодосій великий, в нього цікавий момент виник. От, він, будучи імператором, він знав, що ну, в нього ці різні військові справи, управлінські справи були, війни, де ти проливав кров свого наказу було. І тому він теж до останнього тримався, але коли захворів, Покликали священника, він охрестився після хрещення уздоровився, От пройшла ця хвороба, і він вже був християнином, але він був імператором. Він воював і він придушив повстання в одному місті, причому дуже жорстоко. Наказав, щоб придушили, хоча там можна було якби і переговори провести. От, але він хотів наказати, щоб інші боялись. По славі, там дуже багато людей загинуло по його наказу. Просто солдати вирізали там те поселення. І його відлучили від церкви. Він прийшов в храм, а єпископ його вигнав з храму, сказав, що ти не маєш права перебути тебе на руках кров. Це вже інше питання, там, ми колись про це ще поговоримо, от, це вже щодо причастя. Але на увазі, він вже ти християнин, ти прийняв таїнство хрещення і пролив кров на твоїх руках з твого наказу, там, де можна було уникнути. Тобто, якби там дійсно це була війна з загарбниками, як сьогодні в нас, це інше питання, коли ти захищаєш. А коли там люди були незадоволені, і ти з ними не переговорив, а ти їх по тому наказу, тобто невинна кров на твоїх руках, і його на кілька років відлучили від церкви від причастя, він не міг заходити в храм, і дворі перебував. От що значить християнин, і от що значить християнське життя? От що в подальшому. От тому от такі от моменти, я ж кажу, був час, коли люди боялися, щоб, будучи християнами, не творити отаких от гріхів, навіть практично, от це візантійські імператори, отак от поступали. ну, перших віках християнства. Дивіться, очевидно, куди ми, ви почали про це говорити. Є, На жаль, є такі ситуації, коли помирають новонароджені немовлята і їх не встигають похрестити. Як тоді молитися за цих немовлят і як тоді хоронити їх? Церква благословляє молитися за них якби вдома в приватній молитві. Тому що Григорій. Богослов він ну так пояснює цю ситуацію, тому що в давні часи дитяча смертність була надзвичайно високою, і це було питання, проблема для церкви дуже велика. І він казав, що в принципі, якщо так розібратись юридично. Бо багато святих отців, перших які вони були, всі мали блискучу освіту юридичну і е, риторську, то от вони так собі розсуждали, що каже: оці дітки, вони не зробили нічого, не встигли зробити нічого поганого, щоб е, заслужити там ну, погибель да, в пеклі, якби це, але також і нічого доброго, тобто, чим би вони могли заслужити. Царство Небесне, да? бо ну, віра без діл мертва, вони не були, не встигли. От. І тому це питання ми якби залишаємо якби, в руки Божі. Господь це допустив, Господь допускає, щоб життя зародилося, от, сформувалося, да, ця дитинка, якби, але чомусь Господь допускає і те, що воно так рано, якби не встигає пожити. І то. В народі різні побутують там версії і там, такі. Повір'я, що вони там, ангелятками стають, якби, що вони маленькі, що вони якби, безгрішні грішні Ну, Але ми повинні розуміти, що первородний гріх він все одно на нас лежить дох, якщо до хрещення. Тільки в таїнстві хрещення, оцей гріх, який передається від Адама, первородний, і наслідки гріха, смертність, от, якби, не так гріх, як от наслідок гріха, оцього, то він тільки через хрещення змивається. Тому, ця така тайна, вона для церкви, для нас не є до кінця якби, відомою, чому саме так. І ми отут, якби, ну, якби довіряючись волі Божій, раз Господь так допустив, це залишаємо тому. Ми дозволяємо молитися, але бачите, в цьому випадку ми навіть не встигли дитину назвати, в неї немає імені. Тобто Ім'я дається, нарікається от, в хрещенні. Розкажу вам одну ну. історію. Е, була жінка, в якої Померло, немовля, його не встигли похрестити, але вона знала, що вона назва його Іванком. Угу. І от коли вона прийшла до священника, до церкви, щоб написати записку, щоб він помолився, священник заборонив. Але ця жінка, всупереч цій забороні, все-таки написала цю записку. І вона, як християнка, ну, не могла цього прийняти, що вона не може помолитися за свою дитинку, хоч вона й прожила й дуже мало. От чи вчинила вона гріх в цьому випадку? Тут треба розглядати з позиції такого материнського почуття, що і її любові до дитини. То я не думаю, що Господь це зарахує її як гріх, бажання людини молитися за цю душечку, тим більше що ну, невідомо, що воно. І, і як там відбувається в загробному світі з цими дітками. От. Тому казати, що це гріх, ну, тобто, це я вважаю, що е, сказати, що священник, е, неправильно, ну, скажімо так, згідно статуту і уставу, ну, він поступив якби, правильно, тому що дитинка не була введена в церковне спілкування, вона не є, якби не була членом церкви, але. З другого боку, скажімо так, народжена вона християнкою, християнка мала бажання охрестити ту дитину, просто не встигла, і тому він неправильно їй пояснив. Недоступно, раз вона була от так розчарована, і раз це значить, ну тут проблема священнику що він не зміг її як мамі, яка втратила дитину, тобто це найдорожче для жінки і дуже болюче питання, він не зміг її донести правильно, якось в дусі лагідності, пояснити, чому от саме так, от Ну ми в такому випадку завжди кажемо, що приватно вдома. Можна молитися, але з другого боку, ну в нас якби і ім'я ну присвоїться під час хрещення, тобто нарікається ім'я, ото хрещується, боже такий то От, І тут виходить, що навіть не встигли імені, то ну а як звертатись? Ну бажання було назвати, але самого танства не відбулося. І таким чином кажу, для батьків така рекомендація, що вдома молитись можна, але просто коли в церкві подаємо записки, то в записки ну ми записуємо. Я знаю, що багато хто дійсно не до кінця ще і розуміє, що таке церковна записка, і куди і коли її подають. Ну, от, коли ми подаємо на літургію, то в записки можна записувати тільки ті, хто охрещений в православній церкві. Тому що це якраз є оце таке символічна наша єдність біля чаші. Ми є тілом Христом, ми з'єднуємося з Христом. От, через всі члени церкви вони стають якби одним таким сакральним Христовим тілом. От, і о цих записках ми поминаємо тих, хто не зміг. Бути з поважної причини в храмі, десь там ну всякі бувають ситуації. І рідних, хто потребує, особливо хто там хворіє, в кого проблеми щоб загальна була церковна молитва, коли християни всі разом збираються, ця соборна молитва вона має велику силу. Є інші богослужіння. От е не, не літургія, там, тобто якісь молебні, то ну там допускається, що можна вже там молитися, там ще там за якою. То ти просиш у Бога при їхні там чи навернення, чи там ще там. От, Але саме коли ми подаємо на літургію, оці недільні служби, то тут дуже важливо, щоб ну, записувались, подавались ті, хто є охрещені. От в церкві є християнами, тому що це богослужіння, яке відбувається саме в середовищі християн і для християн, для їхньої єдності, для їхньої спільності. Біля чаш. Отже, Никодиме, то ще питання про те, як хоронити таких дітей, якщо Немовлятко померло, але воно народжене, як ви сказали, в християнській сім'ї. То чи можна тоді запросити священника, щоб відспівати цю дитину? Чи можна тоді пам'ятник ну, хрест поставити на могилці? Ну я думаю, можна, тому що ж це ж було бажання батьків. Ну тобто вони хотіли, щоб воно було хрещене і? Тут вже, я думаю, що гріха в цьому немає. Тобто можна, щоб священник, Звичайно, в принципі, відкрити. Ну, там тільки вже йде зовсім інший чин похорону, от, маленьких діток, тобто младенців ховають за іншим чином. От, і так як ми ну, не знаємо, як Господь е, учинить поступи з їхніми душами, але знаючи його милосердя і доброту, тобто, то ми все одно просимо от, Господа, щоб він змилувався над цією душою. І... Все-таки по своїй любові, по своєму милосердю дарував царство небесно. Тому що ну кожна людина, якщо це дійсно, е, ну кожна дитина, якщо батьки в неї нормальні, от, тим більше християни, то вона є бажаною, вона є омріяною, вона є даром Божим і це втрата о, цього, це надзвичайно о, ну болісний стан. От, і, звичайно, що е, я вважаю, що тут. Від цього не застрахований ніхто, і ті ще священники, які мають сім'ї. Тому в цьому питанні тут треба дуже обережно, з особливим таким ніжністю, обережністю спілкуватися з батьками, пояснювати їм і доносити їм ситуацію. Ви сказали, що чин похорону відрізняється. Можете пояснити? Ну, ми церква вважає, що до певного там віку. От. Ну, Хоча нема таких храмок, де хто каже, що до сіми років, там ще там е ну, дітки є якби в певній мірі такими безгрішними, бо вони ще не розуміють е в повній мірі, що таке є добро, що таке є зло. Чому вони повинні поступатись? Бо дехто каже, ну от, бо младенці безгрішні, а вони не те, що вони безгрішні, вони просто неусвідомлено е грішать. От Блажений Августин він наводив такий приклад. Він казав, що я бачив двох младенців-близнюків, яких годувала мама груддю, Але вони між собою билися, хто перший, хто має от вона обох і хто. Тобто, дід, вони ще не розуміють, що мама і того, і того нагодує. Вона голодна не залишить. Але будучи ще маленькими несвідомими, в них проявляються по особливому ці інстинкти. І от інстинкт виживання, він. Вищий за інстинкт ну самозбереження. Він вищий за о, ці моральні альтруїстичні поняття, що треба ділитися, треба поступитися, от треба пропустити, що це твій ближній, це твій брат. Тобто, от на цьому і проявляється і каже, тому казати, що вони якби безлищні, вони не усвідомлено грішать. І тому, коли помирають маленькі дітки, то там і особливі прохання. От понаписані, що прийми цю дитину, якби от не приймай от цих гріхів, е, бо вони були неусвідомленими. Е, і там, ну і пісні відрізняються, зовсім інші. Там ну, ну тобто, це зовсім інший чин похорону, чим коли ми ховаємо, вже відспівуємо людину, яка прожила, яка свідомо грішила, яка знала, що її де біле, де чорне, що можна, що не можна, але от вона все одно десь переступала. Тобто молитви і конструкція трошечки інша. Якщо повернутися до самого таїнства хрещення, усі ми знаємо, що потрібна вода, але одні священники там трішки полюють на голову, хтось трішки там ноги мочить mm -hmm. дитини, а хтось повністю окунає дитину. Чи є тут якийсь правильний один варіант? Взагалі, з практики церкви, якби, ну, практику повне занурення. От, коли через повне окунання, а, але тут же а, дехто розділяється з бослов, бо говорять, що повне занурення, ну коли людина вже в дорослому в свідомому віці приймала раніше, коли от, тільки християнство розповсюджувалося, і багато дорослих приходило, вони були язичниками, то повне занурення воно якби допомагало от, осмислено зрозуміти, ти, якби. Окунався, виринав з цієї води, вона якби змивала, і ти, якби вдруге народжувався, виходив от, з цього такого, з цієї речовини водної. От. Е, коли виникали різні, е, коли вже християнство воно так розповсюдилося, але відбувалося багато гонінь в перші віка, то звичайно, що приходилось виходити із ситуації. Коли можна було. Занурюватись, але е, якщо в річці, якщо десь в такому місці е, де е, ну видному, то це могли помітити і могли заарештувати і потім вбити цих християн. Тому в деяких моментах почали е, виходити із положення. От коли просто Ну є присутня речовина, от і як крапля освячує море, то тоді вже неважливо чи ти повністю занурив, чи тобі просто злили. На тебе цю воду, якби. От. Але саме поняття, що це має бути троєкратне таке якби, омовіння оціну, водо. Тому що е, охрещується людина в ім'я Святої Трійці. От, Коли відбувається цитент, то охрещується раб такий-то во ім'я Отця, амінь і сина, амінь, і Святого Духа. Це формула хрещення. от, І після цього людина вважається охрещеною, якщо вона от таким чином приймає хрещення. От. Е, Хреститим. Це єдине таїнство, яке може здійснити навіть звичайна людина, тобто не обов'язково священник, в певні критичні моменти, от, то допускається навіть, що мирянин, християнин, от, який віруючий, от якщо бачить, що є небезпека, там або людина хоче от в якийсь критичний момент прийняти, особливо це було. Під час гонінь, зараз це коли хворіють дітки, то навіть вплоть до того, що якщо нема можливості покликати священника, то там чи хтось з рідних, чи навіть медична сестра, чи то вона має можливість охрестити цю дитинку, так само маючи воду, вона але пронуляючи цю охрещується такі то, во ім'я Отця, амінь і сина амінь і святого духа. О, то тут же навіть може просто водичку навіть помазати трошечки. Ми знаємо, що в пустелі, от в пустельних регіонах, коли апостоли йшли, проповідували, і не було води десь там, то то навіть в крайньому цьому допускав, що піском. Обсипаючи таким чином, ну це вже тоді крайній випадок, коли то слиною брали і помазували, і це, це вже коли було ну геть скрутно, коли вже люди оказувалися в таких ситуаціях, що в них можливості абсолютно не було ніякої, але там чи померти хотіли християнами, чи пройти до кінця випробування, вже якби християнами. От, тут навіть от такі, ми в історії церкви таке от помічаємо. На сьогоднішній день туди, ну якби більше я кажу, в грецьких церквах. Вони практикують більше їхні, що повним зануренням, це от окунутися Не буду, якби би, таїти, ну, не домовки, якісь робити в тому плані, що багато нас, молодих священиків, ми трошки боїмося робити повним зануренням. І коли спілкуюсь з молодими, ну була. Кілька разів інформація проскакувала, коли через якусь певну халатність чи слабкість дитини, чи якось там неміння священника ну, дитинка захлинулася. Це страшно було. В Молдові десь кілька років, сім назад. що Це такий був резонанс, що так само там прямо окунали ту дитинку. Як так сталося, що там, чи в неї були якісь проблеми зі здоров'ячком, чи ще там що дитинка просто вона десь попала вода і вона. Захлинулася. Є ще певні фізіологічні моменти, коли там зміна температури, і дитинка реагує от, на це. Тому ну, ми вже виходимо із такої ситуації, що Якби практично, ну, зручніше, ми зливаємо цю освячену воду на голівоньку, там якби помазуємо ручки, ноги якби, водою, от, якби, щоб такий максимальний контакт був. То. Але щоб отак же повністю занурювати, ну є певні такі моменти, тому що ну це дитинка маленька. Вони зараз такі слабкі, народжуються, на жаль, через нашу цю екологію. і Це все. Тому що такий от стрес ну, трошечки. Щоб страшно. уникнути, так, так. Тому, тому кажу, от ну воно не є гріхом. От ну але кажу, греки то вони таких от що ми як ми знаємо вони ну клініками називають, що не В них це вважають таким, якби от що ну от повне це вже більш така, от благодать буде, коли ти прямо там так вже мочиш, окунеш. Ну але це ж маленькі дітки, і, певно, з ними треба певне обходження, тому кажу так. От є хто практикує, є хто от якби ну то ну, я, я признаю чесно, я трошки боюся повністю дитиночку взяти таку окунути в воду. Тому кажу, я мене так не по не, не, не попадалось мені практики такої, щоб мене хтось так, от якби показав, навчив дійсно, як воно там правильно. І я сам експериментувати боюся. Чи відрізняється суттєво хрещення дорослої людини? Mm, ну, доросла тут цікаво, того, що дорослою людиною тут треба їй якби вже пояснити. Якщо з маленьку дитинку ти вхрестив, і вже вона буде зростати. Вона там буде в недільній школі, там буде приходити в церкву і навчатися. От дорослій людині треба провести катехізацію. То пояснити, що вона приймає, щоб дійсно вона це не просто так, ну бо так, от аби щось вірити, а дійсно свідомо зрозуміла, куди вона прийшла і що від неї буде вимагатися, от, яку вона бере на себе відповідальність. От. Але доросло цікаво, тому що доросло з нею вже говориш безпосередньо, там вже хресні батьки з боку, ну, ну так вже як суто, як наставник, які хто будуть молитися, а тут уже вимоги до дорослої людини. Ти вже ставиш і пояснюєш, розказуєш. Я хрестив кілька дорослих людей, то ми хрестили у відкритій водоймі, В річці От ми йшли на річку. От там освячували водичку, і от заходили і в річці, так от, як Христос в Йордані, так от я. я кажу, а що так можна? Ну кажу, зазвичай можна. Я кажу: в церкві можна все. Ви кажу: як прийшли, ми готові. Навіть кажу, я з вами навіть готовий там чи зайти в річку, чи там бути супроводжувати. Але от охрещували повним в річці. От, а якщо нема такої можливості, от, то. Ну, просто що людина вже сама вона здатна, вона з нею легше, бо ти їй сказав, вона там вона вже не плаче, вона вже там не нервується через якісь зовсім по-іншому це сприймає. от, І так само, але якщо. Тут питання в тому, що діткам ми крижмо, цей плат, то ми їх замотуємо, це як та пелюшка. Крижмо – це прообраз сорочки, якби білу давали сорочку, символу цього нового життя, в якому людина народилася, от символ чистоти, бо гріх змився. То діткам зараз беруть крижму, це пелюшечка, от. а вже дорослим то беруть сорочку. От, дійсно, білу сорочку зараз. Це вже якби беруть там вишиту таку національну гарну білу сорочку. Колись брали звичайну нову білу сорочку. От якби вона після охрещення одягається, оця сорочка на дину. Це це сорочка, це символ оцього чистоти нового життя в християнстві. Отже, не похрестити церква може будь-кого чи все-таки є випадки, коли відмовляють у хрещенні і немовлятам, і дорослим. Ну, я не зустрічав такого. Якщо людина приходить і хоче охреститися, то це відповідно, звичайно, що ну тобто вона розуміє, віддає собі звіт, що вона стає членом церкви. Тобто вона хоче бути в цій церкві, вона хоче молитися за цю дитину в цій церкві. От або щоб за неї молилися в цій церкві. От і тому, ну, в нас в церкві, я таких от не зустрічав відмов. Те, що випадки бували там в російській церкві, коли вони там не визнавали, що там українська церква, що хресні батьки там з української церкви, чи ще там, то вони дуже так до цього скурпульозно, агресивно ставили, скандали влаштовували, от виганяли. Якби, ну, дуже часто. Я сам був учасником такого <хи> випадку. Коли... А що це таке було? Ну, ну от так вони знали, що мої родичі хрестили дитинку а, в селі Доросині. А, причому, що це дівчинка була, я навіть не був якби, восприємником в цьому плані канонічному. Тобто, там хресна мама. Вона от, захотіли, щоб я був хресним татом, і ми приїхали. От, І батьки сказали, що я якби, я тоді деяконом був, що я диаконили з Українською церквою, то Боже, там такий був психі, така істерика, що він не буде хрестити і все, і то, бо і, там, розкольники. І, там, то, і то я вже і казав. Кажу: отець: кажу, ти ж вчився в семінарі, то, ну, тут восприємниця оця буде жіночка. Якщо вже ти навіть не визнаєш мене як священника, як. Людину, там, і ти вважаєш, що це неправильно, ну, то ти ж розумієш, що я там фактично би, чисто для традиції. Ну що, ви хрестили тоді? Чи а, все таки ну, йде? я сказав, що якщо ти відмовишся, хрестити не будеш, то я зараз позвоню своїм друзям, священникам в Луць, сюди приїде от, мої друзі, і ми все одно дитину охрестимо. Але тоді питання буде в тебе, от, що такий резонанс. От, і він там, е скріплячи зубами, от, там то, але охрестив дитину, От, вже там то, вже він так мене просив, щоб я там не влаштовував е такого резонансу, от вже в кінці він що у вас є такий хресний священник, він обов'язково навчить дитинку. От, все там, вже якби там Ну кажу, от в, в них оце таке. Є, що от вони фільтрують людей і починають їх там такі влаштовувати. Навіть ну, не розібравшись у цій самій навіть схемі, що тут уже якби, ну, людей свято, людей така подія, от. люди якби, е, запросили, та, ну, то це якось акуратно треба пояснювати і робити, а не влаштовувати скандал. Вони дуже любили, е, російська церква на цьому так хайпитися і такі влаштовувати показові такі порки. От, щоб залякати людей, щоб от вони не ну, з українською церквою не, не водилися. От, тому таке. Ну кажу, то це те, що я сам був свідок, і е, якби то. А так, ну завжди дзвонять люди, коли питають, що от ми хочемо хрестити, як нам зробити? І ти пояснюєш, ну от вони питають: а може бути так, а може так то? А може там хресна мама бути? Ну, коли там певні моменти, якщо е, хресний тато з православної церкви України, хресна мама з УПЦМП, е, чи можуть вони тоді хрестити дитину? Повинні, mm -hmm. тому що ну ми одна православна церква. У нас нема, якщо от кажу з греко-католиками і римо-католиками, в нас є оці догматичні відмінності. О, тобто, ну вже навіть беручи греко-католицьку церкву, хай вони не ображаються. Ну але вони визнають повністю догматику римської церкви, вони тільки одягнуті як православні, тобто вони не є православними, вони от повністю визнають ці всі постанови, е, які римська церква прийняла, і чим вона відрізняється від нас. От просто вони зовні виглядають так, як ми, от деякі навіть бороди носять. От. А е, так, вони якби, ну, відрізняються від нас. От. А вже е, УПЦ у ну, тільки адміністративно вона відрізняється, що вони підпорядковуються Московському патріархату. А так це повноцінна православна церква. Отче Никодими, дякую вам, що завітали, і дякую вам за відповіді на всі запитання. Дякую вам за можливість проповіді Євангелія Христового. Гостем нашої програми сьогодні був отець Никодим Смілий, намісник Луцького братського хрестово-звиженського монастиря. Також з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе і один одного. Побачимось за тиждень. Партнер трансляції компанія Веставтохаб.